Медична реформа, яку нещодавно прийняли у Верховній Раді України, уже наробила галасу. Про пункт страхової медицини, на який так очікували українці, політики забули. Галузь стане платною. Хто не голосував за реформу та скільки доведеться заплатити пересічним громадянам за послуги медиків, розкажемо прямо зараз. Уже з 1 січня наступного року набуває чинності медична реформа. Українці повинні будуть підписати із сімейними лікарями письмові та електронні договори на надання медичних послуг. Заробітна плата лікаря буде залежати від кількості пацієнтів. Так, за одну людину медик отримає 370 гривень на рік, а з 2019 року – 450. Обслуговування дітей та пенсіонерів оцінюється вище. Проте підписати договір лікарі зможуть не більше, ніж з 2000 пацієнтів. Гроші за медпослуги отримуватиме не лікар, а лікарня. Два приклади. Перша модель – це уряд, який ввів де-факто платну медицину. А є інший шлях – ввести соціально-медичне страхування. І по цій моделі працюють всі країни. Розвинути країни, де дійсно якісні послуги. Партія «Відродження» за медичну реформу взагалі не голосувала. Вони переконані, що це призведе до катастрофічних наслідків та пропонують свій законопроект. Але його у парламенті так не розглянули. Наша реформа базується на обов'язковому соціальному медичному страхуванні, коли всі люди будуть захищені. І тоді це буде дійсна реформа, а не те, що ви розпіарили. І чому ви радуєтесь? Тому що лікарні будуть закриватися. Тому що половина сімейних лікарів не вистачає в місцевості. Заплатити за лікування зможе не кожен. Так, за найпростіші операції доведеться віддати до 7 тисяч гривень. На серцево-судинні захворювання українці хворіють найчастіше. А от щоб прооперувати серце, доведеться викласти щонайменше 100 тисяч гривень. Вони подали так звану реформу медичну. Де-факто там платна медицина, абсолютно не врахували те, що повинна діяти страхова медицина. Громадянам не зможуть якісно надавати медичні послуги. Більш того, не буде повноцінного фінансування медичних послуг з боку держави. Це лише частина інновацій, але переважна більшість їх вже вважає абсурдом. Лікуватися чи не хворіти? Перед таким вибором опиняться українці вже з січня 2018 року. Ангеліна Олійник, новини СТС.